Якої ми хочемо України? Дискусію з такою назвою розпочався візит у Луцьк Романа Безсмертного. Віце-прем'єр-міністр України у 2005 році, історик, дипломат і політик, який у травні цього року заявив про наміри балотуватися на посаду президента України, також спілкувався з журналістами на брифінгу і прес-конференції. Під час усіх зустрічей порушували важливі для держави теми, приміром, обговорювали ситуацію на сході України і перспективи розв'язання збройного конфлікту. На думку Романа Безсмертного, єдиний цивілізований шлях до миру – це переговори і дипломатія. Якщо ти не можеш подолати свого противника, ну май розум, поки створиш армію, сядь за стіл. А тоді можеш воювати, коли маєш чим. Що ж ти витворяєш? Будь хитрішим і мудрішим у такій ситуації. Чи будемо ложити далі людей? Тому все це має величезне значення. Також політик переконаний, що потрібно досягнути взаєморозуміння з мешканцями непідконтрольних нині територій, адже Україна не має права відмовлятися ні від них, ні від людей, які там опинилися. Налагодити діалог із ними, вважає Роман Безсмертний, допоможуть різноманітні соціальні програми, залучення до процесу церкви, контакти у професійних сферах. Учасники зустрічі у Луцьку, представники міст і районів області, які працюють у різних галузях, цікавилися також думкою політика щодо територіальної організації держави і повноважень на місцях. Роман Безсмертний – прихильник моделі, за якою функції держави матимуть лише області, там діятимуть державні адміністрації. Райони ж і громади матимуть самоврядні повноваження. При цьому, на його думку, потрібно завершити в Україні формування правової бази для цивілізованого обігу земель. Під час дискусії йшлося також про перспективи вугільної галузі Волині, соціальний захист чорнобильців, кадрову політику на місцях. Зустріч була конструктивною, це був не виступ, це був діалог, це не був монолог. При бажанні можна було відчути всі проблеми регіональні від 10-ї, від шахти в Нововолинську до екологічних і проблем чорнобильських. Я думаю, що представники столиці побачили, відчули на дотик ті проблеми актуальні, які найбільше хвилюють волинян, не тільки лучан, а всю Волинську область. Не менш актуальні теми порушували і журналісти, спілкуючись із Романом Безсмертним. Серед них – боротьба з корупцією. На його думку, долати її можливо більшими повноваженнями органів місцевого самоврядування, громадським контролем за розподілом коштів, мінімізацією кількості дозвільних документів. Продовжилося спілкування під час прес-конференції. Безпекова ситуація в Європі і на Євразійському континенті погіршується. Для цього треба думати про те, як вибудовувати систему безпеки. Бо і Північний потік, і Південний потік – це не економічні механізми. Це так думають в Берліні. Насправді це диверсійно-розвідувальні операції з застосуванням економічного важеля. І до них тільки так і треба відноситися. Я не хочу вам називати технічні параметри цієї диверсійно-розвідувальної операції, але воно так і є. В Європі цього не розуміють. Нам доведеться це пояснювати. Роман Безсмертний і надалі спілкуватиметься з представниками різних регіонів, щоб спільно творити майбутню Україну.